Всем привет, вы на канале Бензоремонтник. У нас только что пронесли косу. Хозяин решил, купив себе ручку новую, решил заменить. Вставив тросик, ну тут трохи так начудив, що треба було витягнути цей болт і викинути. А він вставив зразу. І що інтересно, я не знаю, як він вставив, що я не можу тросик тепер його витягнути. Рішив зняти цей нюанс каверзний. Щоб тепер мені витягнути тросик, треба відкрутити кришку карбюратора. А він вставив просто так. Що інтересно. Зараз спробую відкрутити. Якщо вийде, бо ситуація така нестандартна. Ще з таким ні разу не стикався. Того й вирішили відео зняти. Так, ну в принципі, вроді би скрутилося. Так, тепер з другої сторони. Так. Тоже почти, наверное, до конца. Надо было отвертку взять PH1. Ну, PH2, в принципе, тоже подлазы. Так, то я уже полностью выкрутился. Тут тоже. Во. Сейчас болты повытягивать надо. Так. Система, конечно, считала. Во. Оля! Освободили! Вот сюда не надо было болтика тут оставлять. Во. Надо было так сразу вкрутить и все. Як натянули, я не знаю. Я еле тут открутил его. Натянуться вообще. Так. Жесть. Так, тепер сейчас назад мы прикрутим. Установим. И еще будем менять крепление ручек. Так. Сейчас закрутим один. Закрутим другий. Приїжджає, каже, не відбрасується газунька. Ой, так. О, отак воно робиться. Закручується тепер болт натяжний. Накидається тросик. Трохи нажимається газулька. Крепление тросика проворачується і впускається. О, якщо тепер є великий люфт, можна тепер болтик піднатягнути, щоб люфта не було. Тепер можна і законтрагаїти. Болти треба старий викинути. Так, болти треба було ставити. Так, законтрагаємо, так, провіряємо. Во, газує і відбрасується. Розірвало кріплення і відірвали болт. Ну, там просто сильний дуже... Шумахер. Хозяин, він трохи перестарався. Так, зараз ми скрутимо. Ні, ну блін, це ж тянули, мабуть, щоб натягнути. Та ні, ну тянув, відкручував, воно заржавіло там чеки. Та ні, за тросик, щоб ставити. Ну да. Ну так. А, ну тут був перед цим поламана погоду ручка. Да. Вона цельна була, да, у вас тут чи ні? Да. Переламалася, ти скрепили. Там у мене стояла металічка вообще з тої сторони. Так. Ой, але чого сильно відкручує? Нам було сильно не відкручувати, тому що сміявся і задумався за своє. А, ні, треба тут же ж. Система. Це правильно. Во. От так, навіть видно, де у нас середина плюс-мінус. Так, тут є один нюанс. Як збираєте це крепління, треба затягувати не навхрест,
А с одной стороны начало два болта, а потом с другой два болта. Бо если нахрен затягивайте, разрывается крышка. Так что, бо воно ж неровности. Так что, так вот, наживили. Ну, можно або так вот два болта сразу затягивать, потом ці, або ці два, а потом ці. Ну, я обычно так затягиваю вдоль. Два. Ну, по максимуму, в принципе, сколько они там закручиваются. Ну, тільки тоже с чувством там. Двома пальчиками підтяну. Хотя у меня ключ такий удобный, так что затягиваю нормально. Потом не два затянуть. Так. И теперь закручиваем на штаны. Закручено было вот тут аж. Так, и не забывайте, цей кожух должен висеть сверху на штанги и наперед. Бо если его пропустить під штангу, можете переломи зажимать. Нижній можна затягувати все одно. Як? Розмісті немає. Або по ось черзі, або один до кінця, а потім другий дотягнуть трохи. Це на скорость, в принципі, не впливає, те, що нижній корпус кріпкий. Часть корпуса поламати ложку. Ну, якщо тросик так уставити та натягнути, може і таке случиться. Так що не усердствуем. Все, спасибо за просмотр.